вітання! В ефірі програма «Гість міста». І сьогодні наш спікер – голова партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Вітаю вас! Анатолій Степанович, в Україні зараз воєнний стан. Як ви вважаєте, чому його ввели саме тепер? Чому воєнний стан не ввели в 2014 році? Це питання, насправді, турбує всіх, бо саме тоді була широкомасштабна загроза, і тоді було анексовано Крим, захоплено наші території. І прямо скажу, що це питання вже для прокурорів і для слідчих, тому що за ту бездіяльність треба буде відповідати. Чому ввели зараз? Ну, я хотів би, щоб наші люди відчувалися в спокої, а не в паніці. Дуже не хотів би, щоб влада генерувала істерику, а навпаки, впевненість і відчуття, що людям буде нормально, спокійно, навіть якщо існує воєнна загроза. Люди того заслужили. Вони сплачують податки, вони підтримують свою державу. І тому держава повинна показати чітко, що вона, по-перше, буде уникати таких конфліктних ситуацій, по-друге, буде захищати наших солдат, моряків, які зараз потрапили в полон. І, по-третє, зробить все для того, щоб люди знали, що вони можуть спати спокійно, щоб мама знала, що дитина може спати спокійно. Чи потрібен воєнний стан для того, щоб зміцнити обороноздатність? Я не впевнений. Тому що, насправді, все те, що запропонував чинний президент, можна зробити без оголошення воєнного стану. І підняти рівень бойової готовності, і сконцентрувати зусилля, і дати більше коштів на підтримання солдата, армії, інших силових структур. Але рішення вже прийнято, його треба реалізувати тільки так, щоб, перше, не були обмежені права і свободи нас, українців, яких держава повинна захищати, а друге, щоб це завершилося таки зміцненням обороноздатності, а не тільки розмовами про перенесення виборів і всілякими ігрищами, щоб утриматися довше в кріслі. Оце дуже важливо. На вашу думку, чи вплинуло введення воєнного стану на таке катастрофічне явище, яке вже набуло дійсно величезних масштабів, як міграція, і як зупинити цей процес? Я спілкуюся з людьми і відчуваю, що вони злякалися. От і всі дискусії, які пішли від президента, РНБО в парламенті, дали людям не відчуття впевненості, а навпаки, якоїсь такої ще більшої небезпеки. Про це говорять всюди. На кухнях, в маршрутках, на вулицях. Мама переживає, призвуть чи не звуть, чи не призвуть її сина. І дехто почав уже справді виїздити. От це питання, скоріше, не з агресії і її небезпеки, це питання недовіри до своєї власної влади. Я хотів би, щоб абсолютно чітко Генеральний штаб заявив, що за нинішніх умов, при тому рівні небезпеки, достатньо сили і засобів для того, щоб не проводити чергові хвилі мобілізації, чи тим більше збільшувати призов на примусову строкову службу. От тоді люди повірять. Люди вірять тільки справам, а не пустим словам. Як ви оцінюєте прийнятий Верховною Радою бюджет? І як ви вважаєте, чи достатньо коштів виділено на солдата в країні, яка воює? Ми бачили, як приймали цей бюджет. Це було ганебне дійство до 6-ї ранку і з перегаром, і на підпитку, що неприпустимо для парламенту. Коли в залі сидять там кілька десятків, а тиснуть на кілька сотень кнопок, це взагалі парламент, який не заслужив права на існування, приймаючи такі доленосні рішення. І ясна річ, що в таких умовах не до піклування ні про людину, ні про людину в погонах, тобто солдата. Я побачив кінцевий результат. На українського солдата, і це не тільки на його грошове забезпечення, а на всю бойову підготовку повністю, на те, щоб він був солдатом, витрачається в 12 разів, увага, в 12 разів менше, ніж на народного депутата, який сидить в теплі, у якого немає складної техніки, хіба що там комп'ютер, немає дуже дорогих боєприпасів і всього іншого. От це неправильно. А друге, зараз багато говорять про загрозу з боку Росії, вона справді є. Але ж тоді покажіть, що ви дбаєте про солдата і про його захист, і про його здоров'я. А коли на українського солдата виділяють в 5 разів менше, ніж на російського солдата виділяє російський бюджет, я вважаю, що це неправильно, несправедливо. І тим більше я бачу диспропорцію. Ну, наприклад, я можу порадіти абсолютно щиро за військовослужбовців Національної гвардії, яким збільшили на 45% кошти для будівництва чи придбання житла.
Але тепер питання, а чому армії, військовим Збройних сил зменшили на 2%? Це справедливо? Ні. Отак ставитися до солдата не можна. Я б такої диспропорції не допустив. Чи достатньо в Україні профінансовані медики, вчителі, пенсіонери? Ви знаєте, питання медицини, питання освіти – це дуже болюче. Тому що ми всі, і я батько, і зараз молодша донька вчиться в школі, я відчуваю, наскільки це стало проблемою. Ну, от Київ, початковий вчитель, отримує 3500 гривень. Ми можемо довірити свою дитину, щоб цей вчитель, а частіше вчителька, от в таких скрутних економічних умовах для своєї власної родини, щоб вона і навчила, і дала світогляд, і ще нам, батькам, допомогла наставити дитину на правильний шлях. Безумовно, ні. Лікарі. От прямо зараз моя мама, так сталося, лежить у лікарні в невеличкому містечку Ватутіна Черкаської області, там, де жила наша родина. В неї серцева проблема. Так от вона під двома ковдрами і в теплих носках, і холодно. Тобто не організовано, навіть просто тепло, а там же і немовлята. І плюс, як я дізнався, 4 місяці лікарям там не виплачували взагалі зарплату. Ви уявляєте, яке це приниження? Тому там десь в Києві говорять про реформи, показують слайди, що все класно, що вже пішли, сімейні лікарі і так далі. А реально, коли людина стикається, то це катастрофа і для родинного бюджету, і взагалі неможливість для людей купити елементарно потрібні ліки, тому що ціна їх завищена принаймні вдвічі, і їх треба знижити по ціні і гарантувати людям якість. Тому що навіть за високою ціною зараз можна купити ліки, а то крейда, або якийсь незрозумілий взагалі хімічний продукт. Тому тут держава має стояти на стражі здоров'я і життя людей. І такі речі, як медицина, освіта – це базове, це ключове. Бо якщо ми в це не вкладаємо, то тоді я можу повторити те, що сказав Черчилль ще під час Другої світової, коли в його уряді під час війни запропонували зменшити витрати на освіту, на культуру, на медицину. Він сказав, а за що ми тоді воюємо? Розумієте, це базове, це те, що треба захистити, бо це людина, її життя, її здоров'я. В Україні нещодавно введено європейські тарифи, вже діють європейські ціни. А чи слід очікувати на європейські зарплати? І наскільки це можливо за вашого президентства? Тарифи і зарплати – тут два питання. По-перше, тарифи явно завищені, і є резерв зменшення їх принаймні на 30%, коли ми вичистимо брудні схеми, коли кошти виводяться в офшори, коли тарифи свідомо завищуються, і це фіксує навіть Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг. В окремих регіонах на 50-70% завищується. Коли не буде монополіста, який постачає вам тепленьку воду, а бере за гарячу, або не ту напругу постачає, або не ту якість води, а береться на повну катушку. Тобто є можливість для держави привести цю сферу в порядок. Але так само треба розуміти, що дешевої енергії не буде ніколи. А це означає, що треба, щоб включилися механізми енергозбереження. І держава повинна і буде допомагати, тому що те, що теплі тарифи називаються, нам вже всім обіцяли, що тепловізорами просвітять будинки, починаючи з державних, побачать, де йде свищ, де йде виток енергії, і почнеться ця реальна робота. Не хочуть займатися реально цією роботою, тому що швидше для них і ефективніше, я беру це слово в лапки, заробляти на поставках газу, чи там води, чи ще чогось. Тому от тут, коли влада працює по-чесному, вона змусить по-чесному працювати і енергопостачальні, і всі інші компанії, які забезпечують нас з вами комфорт. А питання зарплати, ви знаєте, це системне. Людина, яка працює, не повинна ходити принизливо за субсидіями. Їй повинно вистачати грошей для того, щоб відчувати себе впевнено і сьогодні, і завтра. Незалежно від того, де вона. В Києві, вона в Миколаєві, чи вона в Жмеринці, чи в невеличкому селі, де я народився, Богачівка з Миноровського району. Тобто отут має бути серйозна політика підвищення зарплати не під вибори, а постійно і завжди. І коли в нас буде, і це реальна зарплата, ну принаймні на рівні 500 євро, то тоді за 600 євро в Польщу не поїдуть, бо розривається зв'язок з родиною батьківщини. Але це окремий комплекс, у нас є цей план дій, для того, щоб стимулювати, не просто примушувати, а стимулювати бізнес, виходити на світло і платити людям не в конвертах, а давати їм нормальну
зарплату. Але для цього треба, щоб бізнес не кошмарили ні на митниці, ні в суді, ні контрольні органи і так далі. Тоді ці кошти можна завернути на збільшення фонду заробітної плати. Тоді це буде реально. Повертаючись до теми тарифів, наразі це болюча тема для кожної української сім'ї, оскільки нинішній прожитковий мінімум фактично дорівнює сумі в платіжці за комунальні послуги. За що жити людям і як би ви виправили цю ситуацію? Базові функції держави – це безпека і справедливість. Не може бути чесного, а значить стабільного і щасливого життя тоді, коли таке величезне розшарування між багатими і бідними. Тобто, простими словами, треба створити і податкову політику, і соціальну політику такою, щоб ті, хто там захмарно живуть, таки поділилися, а ті, хто зараз виживають або навіть за межею виживання, щоб вони піднялися. Тобто, щоб в нас в країні був потужний прошарок середнього класу. Це люди, які мають тверду роботу, які впевнено дивляться в завтра, які не просто їдять, одягаються і працюють, а які можуть собі дозволити і розвиватися, і читати книжки, і відпочивати. І мужик дозволить дружині квітку і парфуми, і не тільки на день народження, чи там на 8 березня. І коли є можливість відпочити, подивіться, як живуть пенсіонери навіть не в далекій Європі, а навіть починаючи от з Польщі, Естонії і далі. Вони подорожують, відпочивають на пенсію, а не виживають, як моя мама і багато інших мам. Розумієте? Тобто тут, коли ми наводимо справедливість в усьому, от, наприклад, митниця, за даними, які оцінили вже наші експерти і німецькі окремо експерти, 4-4,5 мільярди доларів не поступають в бюджет, розкрадається. Помножте на 28, а зараз ще гривня пішла донизу, долар до гори. Скільки коштів можна було б спрямувати на те, щоб збалансувати витрати родинного бюджету, щоб це йшло не тільки на тарифи, і щоб кількість тих, хто на субсидіях, не збільшувалася, а зменшувалася не за рахунок того, що людям ускладнюють можливість отримати субсидії, а за рахунок того, що в них гідна зарплата, і вони їм просто не потрібні. Це не казка, це реалії життя. Так у більшості країн світу, і в нас так буде. Ваша пропозиція, що робити з олігархами? Чому попри гучні заяви Порошенка про деолігархізацію, вони досі контролюють і медіа, і політичні партії? Ми пам'ятаємо, що в програмі кандидата в президенти Порошенка Петра Олексійовича була обіцянка провести деолігархізацію. Я не хочу його критикувати, мені це не цікаво, але просто треба зрозуміти, що якщо з яким би прізвищем, але на Банковій буде сидіти олігарх, то ніякої деолігархізації не буде. Свої своїх не їдять, та навпаки, рука руку миє. Ми це розуміємо. Тому важливо, щоб у впливових державних кріслах сиділи люди, в якої немає бізнес-складової, які просто працюють для держави, для людей. От тоді це найперше. Тобто риба гниє з голови, от з голови треба почати її чистити. Я перед вами, в мене немає жодного бізнесу, і тому мені це легко. У мене немає ніяких офшорів, немає сліпих трастів, немає там власності за кордоном, на яхт, пароходів і так далі. Мені цього не треба і ніколи не буде треба. І тому, коли я говорю про систему, в якій не буде олігархів взагалі, то цю систему створюють люди. І олігархи такого не зроблять точно. А тепер шляхи. Олігархам буде запропоновано жити за законом. Хто сприймає це? Хто буде сплачувати податки тут? Хто буде створювати робочі місця, хто не буде брудними лапами лізти в політику, намагатися вплинути на рішення президента, прокурора, СБУшника, кого завгодно, отримає шанс нормально жити. Ні, значить така людина не буде жити в Україні і майно буде конфісковано. По-іншому бути не може. Закон, будь ласка, за законом для всіх. Але ніхто з олігархів більше не буде монополістом. Через антимонопольний комітет ми зруйнуємо цей диктат цін кожного в своїй сфері. Тому що це точно не на користь людям. Люди повинні мати вибір, і підприємці дрібніші повинні мати шанс. От такі рівні умови для бізнесу будуть створені. Тоді буде і більше робочих місць, і на них буде більша зарплата для людей. І не буде отих проблем з тарифами і субсидіями, про які ми говорили раніше. В Україні найбільший в Європі запас родючих земель.
Вигідним є і географічне розташування нашої країни. Здавалося, у нас є всі шанси стати заможньою державою, але цього чомусь ніяк не відбудеться. Ваше бачення. Я представляю партію «Громадянська позиція». І не під нашу розмову, а це було багато-багато років тому, ми затвердили нашу програму. І вона називається «Від активного громадянина до держави-лідера». Тобто ми бачимо величезний ресурсний потенціал нашої країни. Ну, повірте, набагато більше нам Бог дав ресурсів, ніж словакам, угорцям, полякам, литовцям, багатьом іншим. Розумієте? Чому ж не виходить? Чому в Польщі вийшло? Чому в Литві вийшло? По-іншому організована система взаємодії влади і людей. Влада має бути прозора і підконтрольна. Там повинні бути люди, які не тримаються за крісло до останнього, аби тільки грести, сидіти на потоках. І таку систему треба створити. І дати можливість людині просто реалізувати себе в своїй власній країні. А не тільки певна каста, яка і обирається, і сама рулить країною, і потім розрулює всі ресурси. Тобто треба змінити і виборчу систему, треба поставити в рамку державну машину, треба дати можливість дитині, яка пройшла навчання, в якої є розум і креатив, драйв, щоб вона могла розвиватися в своїй власній країні. От це те, що треба зробити. Коли ми говоримо про землю, ви знаєте, я сам народився у сільській місцевості, більшість родичів живе на землі. Я знаю, що це таке для українця. Це не просто засіб виробництва, навіть як у Європі. Це середовище для життя, в якому зберігається і мова, і культура, і традиції, і фольклор, і геть усе. І саме там воно збереглося. І тому дуже важливо, щоб земельний ресурс – це не було те, на що з київського чи з закордонного офісу дивляться, аби його купити, не працюючи там, потім звідти стригти собі якісь прибутки. Щоб це сприймалося як можливість організації реального виробництва у нас. Щоб ми не зерно експортували, а в промисловості не руду, а щоб ми експортували, а насамперед самі себе забезпечили, готовою продукцією. Тоді робочі місця з високою зарплатою у нас, тоді наука в нас, тоді технології в нас, додана вартість у нас. І тоді ми всі, і наші руки, і наші мізки, і наша земля, і наші будівлі, їх вартість підніметься в 5, 7, а то й в 10 разів. Оце важливо, щоб країна вся стала багатшою, а не отнять, поділіть. Тобто треба піднятися нам, створити такі умови, коли ресурси Богом дані працюють на нас усіх, а не на кілька родин, прізвища яких ми знаємо. Зараз створено дуже багато антикорупційних організацій, але корупції чомусь менше не стало. За вашого президентства, що би ви зробили, аби знищити це явище? Я думаю, не тільки нас з вами, а всіх турбує те, що мільярди гривень витрачаються вже щороку на новоутворені антикорупційні органи, і НАБУ, і САП, і ДБР, і НАЗК, а тепер ще антикорупційний суд, а воз і нині там. Жодну крупну рибу не взяли за зябра. Всі Тимошенські, Розенблати, всі інші, вони продовжують сидіти в парламенті. І все, людей те збурює. Чому то не відбувається? Тут ключова фігура в боротьбі з корупцією – президент. І не тільки тому, що він вносить подання на голову СБУ, на генерального прокурора, ще й тому, що він має бути гарантом дотримання закону і рівного закону для всіх. От коли у президента буде така мотивація, і коли не буде іншої мотивації стати найбагатшим олігархом в країні, то я скажу, можливо, те, що не всі підтримують, але в більшості країн світу так і є, тоді не треба тої складної антикорупційної інфраструктури з цілою купою, а там сотні людей в цих тих органах, для того, щоб здолати корупцію. Ключова умова успіху боротьби з корупцією – це коли ця боротьба починається з першого крісла країни. І тоді люди це сприймають. А коли догори йде піраміда і несуть, то ви можете хоч 5, хоч 15 органів створити, вони не будуть працювати. Тобто в цьому сенсі вибори президента України є ключовими. Якщо ми хочемо, щоб не розмови були, балачки, а на корупції розкрадали і в медицині, і в освіті, і в всіх важливих ключових сферах, і на тарифах, от тоді люди повинні, і я не агітую тут за себе, просто піти і зробити свій вибір. Не відсидіти вдома 31 березня наступного року. Це важливо.
У вас образ політика сильної руки, такого, який здатен змінити ситуацію в країні. Якими діями ви готові підкріпити це? Я знаю, що мене часто описують як людину твердої чи сильної руки. Я не буду заперечувати. Очевидно, я справді такий. Це і військова кар'єра, де вчать і дотримують слово, де є відповідальність, яка має прізвище, де маєш право віддавати лише той наказ, який сам можеш виконати, де дбаєш про підлеглого, про його життя, про його здоров'я, де власним прикладом показуєш, як треба діяти. В моєму розумінні сильна влада – це не та влада, яка сильна своїми спецслужбами, своїми спецпідрозділами чи своїм тиском на бізнес. Це влада, яка сильна своїм розумом, своїм баченням і своїми цінностями, владу, яку поважають. І коли люди, які представляють владу, а вона завжди закінчується, завершують свою роботу в тому чи іншому кріслі, вічних вже немає, коли їм тиснуть потім руку, а не жбурляють каміння, от в цьому сила влади. От я знаю, що, наприклад, пані Меркель, в неї завершиться черговий термін канцлерства, вона повернеться в свою трикімнатну квартиру і буде жити там. І вона не буде тікати з Німеччини. І в неї не виявиться 115 офшорів і 20 віл десь за океаном. От я хотів би, щоб у нас була влада, яка працює чесно. Так само далі Грибоускайте в Литві. Вона не стала олігархом. Вона працювала чесно на своїй посаді. Їй будуть тиснути руку. От я хотів би, щоб така була сильна рука, сильна влада. Як ви зможете забезпечити рівність перед законом абсолютно усіх? Зараз ми бачимо, як уникають відповідальності мажори на дорогах, чиновники, корупціонери. За вашого президентства ми можемо очікувати справедливості для всіх? Запит на справедливість зараз ключовий. Люди не можуть більше терпіти, коли вони бачать, що затримують, заарештовують, сажають за факт хуліганства негайно, а можна стріляти в людину, поранити з бойового пістолета, наприклад, той же Сергій Пашинський, і продовжує, нахабно посміхаючись, гуляти по парламенту. Або фіксується, генпрокурор приносить кіно, показує на одного, другого, третього депутата факт корупції, і після того нічого. І ніхто з них не відповідає. Найгірше, що може статися, якщо держава не буде забезпечити справедливість, це коли люди самі почнуть чинити самосуд. От тоді мама не горює. Тому що буде важко відрізнити, де щирі і добрі Робін Гуди, а де просто бандити. Тому держава, яка дбає про своїх людей, і якщо хочете, боїться за свою власну шкуру, вона повинна забезпечити закон і порядок для всіх. Чи можна це зробити? Можна і буде зроблено. Але це тоді, коли президент не прикриває своїх. От я зараз вам прямо кажу, можливо, це не всі наші партійці сприймуть, чи їм сподобається, але це так і буде. Якщо хтось із партійців громадянської позиції нашої партії, отримавши те чи інше крісло чи посаду, оступиться, вийде за межу закону, він піде першим під суд. Для того, щоб розуміли, що ніхто не буде прикривати своїх. Тільки такий приклад стане переконливим. А коли навколо президента любі друзі, куми, і все це обростає потім такою павутиною, тоді людина розуміє, що вона справедливості не знайде. І на превеликий жаль, зараз я не депутат, я не міністр, але отримую десятки, сотні звернень, де людина абсолютно беззахисна. Вона стукається в поліцію, в СБУ, в прокуратуру, пише в НАБУ, до президента, до прем'єра, не може захистити свої права. Тобто ми не можемо не відновити справедливість, фактично встановити, бо її не було раніше. Це ключове і базове, чого чекають люди зараз. Ви військова людина і присвятили армії велику частину свого життя. Ви закінчили Суворівське із золотою медаллю, навчалися у Сполучених Штатах Америки. Що потрібно зробити, щоб українська армія була боєздатною і зупинити масовий відтік контрактників? Мене турбує те, що при збільшених військових бюджетах в армії не хочуть служити. От нинішній рік, 28 тисяч, це тільки офіційні дані, контрактників, які отримали і підготовку, і досвід, звільняються. Насправді це катастрофа. Можна скільки завгодно говорити про піклування про солдата, але якщо ті, хто служить на передовій,
чи ті, хто в спецназі, не будуть отримувати від тисячі доларів еквівалент, не буде нічого. Це все пусті балачки. Безпека не буває дешевою. І якщо ми з вами сплачуємо податки, сплачуємо військовий збір уже п'ятий рік, то ми вправі вимагати, щоб наша армія була шанованою, щоб в ній хотіли служити, щоб з неї не тікали, не розривали контракти, а навпаки, щоб створилися військові династії, щоб тато міг сказати синові: синку, йди служи, тому що це важливо, це класно, це драйвово, і ти бачиш, що воно дає соціальний захист. Отаке повинно бути. Але для того треба, щоб президент як Верховний командувач дивився на армію не як на можливість заробити для своїх підприємств, а дивився на неї як на важливий державний інститут, який дає спокій. І щоб армія не була в гіршому пріоритеті, ніж сили внутрішньої безпеки, які захищають владу від народу. Бо ми ж бачимо, що пріоритет все одно йде на ті структури, які захищають президента і його команду. І коли якась акція протесту, то батальйон Нацгвардії стоїть на Банковій. Оце неправильно. Треба змінити пріоритети. Солдат – це професія, яка дає нам всім спокій. І солдат має бути забезпечений пріоритетно. А тоді армія буде в порядку. Ми проводимо це інтерв'ю за кілька місяців до виборів президента. Як ви вважаєте, чи будуть вони наступного року вирішальними і чому? Вибори ці визначальні. Я от щойно завершив викладання курсу в Могилянці, приймав залік, і ми про це говорили. І це не тому, що я сам іду в президенти. Просто треба усвідомити інтереси країни. Ми підходимо до прірви в усіх сенсах. Люди кидають мільйонами свою домівку. Загроза через борги фінансового дефолту. Загроза, яка не локалізована з боку Російської Федерації. Зневіра. Депрофесіоналізація, коли важко знайти просто не те, що інженера, технолога чи такого високого рівня лікаря, вчителя, просто слюсаря. Робочу професію зараз от людей немає, їх всіх вимиває туди на Польщу і за Польщу. Тому нам треба всім схаменутися. І в цьому сенсі вибори є визначальними. Тому що після президентських виборів далі йдуть парламентські і місцеві, і країна має шанс обрати людей, які спрацюють чесно, які відновлять довіру. А коли ми віримо в себе і довіряємо владі, тоді нас не лякає ні воєнний стан, бо ми бачимо, що це серйозно і чесно. Нас тоді не лякають навіть якісь труднощі, ми знаємо, що разом здолаємо. І якщо когось з наших захопили в полон, то всі знають, що держава зробить все для того, щоб витягти того хлопця, і він повернувся живим і здоровим. Тобто вибори є вкрай важливими. І я, не агітуючи ні за себе, ні за громадянську позицію, хочу просто попросити людей, прийдіть на вибори. Це неправильно, коли як під час виборів 2014 року війни, тільки 50% по країні прийшли. Це не важко. Треба прийти так само чесно, проголосувати. Тоді всі ми отримаємо шанс на надію замість приниження, замість страху, замість цієї паніки, яка є зараз. Це дуже важливі вибори. Що ви вкладаєте у вислів «чесних більше»? Я, як і ви, бачимо, яким буває наш з вами український народ. Дехто вважає, що він терпеливий, дехто вважає, що він буває вайлуватий, нерішучий. Але ми бачили імпульси, прояви такої сили, якої немає в багатьох європейських народах. Коли люди збиралися і відсунули від влади банду Януковича, вони не боялися. В них прокинулося те щось таке, знаєте, яке, мабуть, в генах уже через століття, через козацтво, через якісь інші історичні події, здатність самоорганізуватися. Діяти без страху, навіть коли вожді бояться. От я хотів би, щоб от такий тяжкий час, а він зараз тяжкий, щоб в кожному з нас прокинулось оте чесне, правдиве, справжнє. І я переконаний, що чесних набагато більше, ніж хитрих, підступних чи злодійкуватих. От важливо, щоб слово «честь» повернулося до нашого обігу, і воно отримало смисл. Тому що дуже багато говорять про правильних слів, але через те, що ті, хто їх говорять, уже давно втратили довіру, ці слова падають, девальвуються, їм не вірять. От я відчуваю, що люди хочуть чесного, щирого, нормального на всіх рівнях. Ясна річ, починаючи від влади, тоді суспільство стане іншим.
Вірю, чесних справді більше. Дякую вам за відповіді. Спасибі вам. А я нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був голова партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Я прощаюся з вами. До зустрічі на телеканалі «Місто».